Департамент військового капеланства вперше провів реабілітаційну зустріч для родин полонених. Подія тривала з 19 по 23 квітня в Івано-Франківську у монастирі Святого Йосифа Згромадження Редемптористів Української греко-католицької церкви. Семінаристи Івано-Франківської духовної семінарії долучилися до виготовлення окопних свічок для Збройних сил України. Завдяки цій акції вдалося виготовити понад 50 окопних свічок. Згодом вони поїдуть на передову. Згромадження сестер Святого Йосифа Обручника Пречистої Діви Марії святкує 125 років з моменту заснування. Подія відбулася 28 квітня, в день 105-ї річниці від смерті засновника згромадження отця Кирила Селецького. Божественну літургію з нагоди свята очолив отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав у каплиці блаженних преподобномучениць Олімпії та Лаврентії у Львові. Блаженніший Святослав провів зустрічі з послом Німеччини в Україні Анкою Фельдгузен. Також участь у події взяла Катерина Єсікова, представниця відділу культури, освіти та національних меншин посольства. Отець і глава Української греко-католицької церкви обговорив із посадовицями душпастерство, зцілення ран війни, обставини служіння Української греко-католицької церкви для підтримки фронту та допомоги постраждалим від війни. Під час розмови блаженніший Святослав нагадав, що понад мільйон українських біженців мешкають в Німеччині, та розповів про служіння апостольського екзархату Української греко-католицької церкви у цій країні. Митрополит Володимир Війтишин освятив два автомобілі для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Один службовий автомобіль антикризовому центру Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви безкоштовно надала громадська організація «Важливі дії» за сприяння українських волонтерів з італійського міста Болонія. Інше авто допоміг придбати народний депутат України Роман Мулик. Апостольський екзархат в Італії запускає проєкт для психологічної підтримки жертв війни. Йдеться про програму «Психологічна допомога українським біженцям в Італії». Проєкт триватиме із 1 травня до 29 жовтня і здійснюється в співпраці Карітасу, Апостольського екзархату та Асоціації українських психологів в Італії «Мондосвіт». Проєкт здійснюють у храмах та приміщеннях, де збираються на молитву українські вірні. Апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії розпочав новий духовний проєкт «Похвала Богородиці». Він присвячений молитві і вшануванню Пресвятої Богородиці. В його межах владика Богдан Дзюрах на власній сторінці у Фейсбуці ділитиметься духовними роздумами про матір Сина Божого і нашу матір. Основою для роздумів стануть слова Акафісту до Пресвятої Богородиці.